Дискримінація або ж пропаганда гомосексуальних стосунків. Вже кілька днів поспіль жителі Орлівщини сперечаються щодо білборда, який встановили днями в центрі села. На ньому двоє чоловіків в обіймах один у одного та напис «Палій трави». Автор реклами стверджує, саме такими бачить тих, хто спалює траву та сміття. А в такий спосіб, говорить, хотів привернути увагу до проблеми пожеж на полях. Натомість люди бачать на плакаті геть інше. Ба більше, кажуть, ця реклама незаконна. Тему продовжить Вікторія Журавель. Я багато років стикаюсь з паліями, і на мій погляд, вони виглядають саме так. Так, власник рекламної конструкції пояснює бажання встановити саме такий білборд. Рекламу називає соціальною, а тих, кому це не до вподоби – захисниками ЛГБТ-спільноти. Місцеві жителі, каже В'ячеслав, із цим здебільшого згодні. Мені прикро, що журналісти створюють з цього скандал, піднімаючись на захист начебто якихось ображених почуттів гомосексуалістів, геїв, при цьому не помічаючи прав більшості звичайних громадян. Самі ж місцеві, коли дізналися, що в Орлівщину приїхали журналісти, почали сходитися до білборду, бо кажуть, така реклама опозорила нас уже на всю область. Білборд пропагандує гомосексуальні відносини, пояснюють люди, збентежені й тим, що така реклама розташована прямісінько біля церкви. Якщо в центрі села це висить, що яке в моєї буде дитини поняття до нормального соціального життя? Де є естественно, а де не естественно? Що їм можна об'яснити? Коли йде явна пропаганда цього гріха, то, звісно, ми не можемо на це положительно смотреть, отрицательно. Но если мирским языком смотреть на это, как троллинг тонкий, но я, честно говорю, я такой рекламы не понимаю. Тож від учора в Орлівщині збирають підписи, аби прибрати білборд. Він, кажуть представники ОТГ, не тільки аморальний, а ще й незаконний. За ці білборди, за рекламу, він не погоджується з сільською радою, також за землю, на якій території вони зараз знаходяться, кошти не сплачуються. І поки місцеві кажуть про пропаганду, активісти ж вбачають в рекламі дискримінацію за ознакою сексуальної орієнтації. Така реклама дискредитує людей, які мають гомосексуальну орієнтацію. Ми робимо правову експертизу даної реклами та гомофобних висловлювань замовника і виконавців реклами. І якщо буде прийнята правова оцінка, то, звісно, ми будемо звертатися до суду. Та, пояснює адвокат Андрій Верба, притягнути до відповідальності автора реклами навряд чи вийде, бо на плакаті немає жодних дискримінуючих висловів. Порушенням може бути те, що на світлині зображено подружжя американських акторів – Ленс Бас та Майкл Турчин. Їхні фото власник борду взяв з відкритих джерел. Якщо без згоди цих осіб розповсюджується їхнє зображення, то вони можуть звернутися із позовом до суду. Але лише ці особи, а не якісь там активісти, які просто побачили якийсь підтекст у цьому білборді. Припущення, ті, які люди роблять на підставі цього зображення, вони не потребують судового захисту, відповідно. І суд не буде захищати, оскільки відсутнє порушення права особи. У тому, що закон не порушує, переконаний і власник рекламної конструкції. Ба більше, планує поставити найближчим часом ще кілька подібних бордів. Бо, каже, домігся свого. До проблеми паління трави нарешті привернув увагу. Тим часом в сільраді розробили проєкт рішення щодо демонтажу реклами. Його планують ухвалити за два тижні на засіданні виконкому. Місцеві ж говорять, якщо прибрати рекламу не вийде в представників влади, робитимуть це самотужки. Вікторія Журавель, Сергій Язовських, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».